Шпанулась, доброго дня. Доброго. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Яка ваше бачення громадянина сьогоднішніх подій? Степан, сьогодні відбувається те, про що ми попереджали. Що у випадку, якщо уряд, насправді це Янукович, буде намагатися звернути з європейського шляху, українці скажуть своє слово. Я скажу чесно, я не був впевнений, що не підписання угоди про асоціацію може вивести людей на вулицю. Я дуже пишаюся, що українці, і особливо молодь, піднялася. Раніше молодь неможливо було підняти ні на що. Молодь дуже скептично була налаштована. Я можу сказати, що тут декілька днів тому, 8 днів стояв незалежний безпартійний майдан. Без охорони, самоорганізований, без жодної провокації ми простояли. Ми зрозуміли, що розводити суспільство і політиків неможливо. Ми домовилися з політиками, що ми робимо цей майдан без прапорів, але спільний. Сьогодні відповідальність і керівництво цим днем гніву або віче взяли на себе об'єднаний штаб політичних сил. Але ми закликали всіх прихильників, всіх студентів. Я тільки що розмовляв зі студентською координаційною радою. Всі, хто хоче зміни, всі, хто хоче бути в Європейському Союзі, сьогодні вийшли на вулицю. З прапорами, без прапорів і так далі. Ми маємо що зараз почути. Ми маємо продемонструвати, що нас багато. Що це дійсно воля народу. Що це не тисяча, дві, три привезених, проплачених майданів, які намагалися раніше робити. Що це воля переважної більшості українців. Коли така сила людей виходить на вулицю, будь-яка влада почує. Але далі ми хочемо почути якийсь план дій, який може бути здійснений. Тому що я дуже не люблю лозунг «стояти до кінця». Я хочу стояти до початку. Я хочу стояти до перемоги, не до кінця. Кінець має бути у тих, хто хоче спотворити волю народу. І тому громадськість, бізнес, активісти, студенти з задоволенням підтримують конструктивні, ефективні дії об'єднаної опозиції, яка буде спонукати до того, що будуть зміни. Але я повторюю, лозунги, наприклад, імпічмент президенту я підтримую. Просто можу сказати, є один спосіб досягти імпічменту президенту. Це не резолюція наша з вами, це не те, що ми стоїмо тут до кінця, це коли на вулиці вийде половина України. От вийде половина України, на другий день його не буде. Якщо ми цього досягнемо разом, я за. Але зараз я вважаю, що тримати, наприклад, людей на вулиці до того, поки паде режим, це безглуздя і безвідповідальність, тому що ми кращі свої сили витратимо впусту. Я прихильник того, щоб робити дуже ефективні і дуже болючі дії. Наприклад, домовитися, що, я кажу як приклад, завтра о 12 годині рівно всі машини в Києві зупиняються на 15 хвилин. Якщо можна, по всій Україні. Якщо потім організувати можна загальнонаціональний український попереджений страйк студентів всіх вузів, бізнесу по всій Україні, підприємств по всій Україні, такі речі будуть дієві. А просто стояти на вулиці до кінця – це дорога в нікуди. Я думаю, що це розуміють інші люди. Але зараз нам про це треба забути. Зараз ми виходимо як один єдиний суспільство, політики, бізнесмени, бізнес. Говорячи про одне, ми хочемо і ми будемо в Європі. І це важливо, бо вчора я був на запрошення послів Європейського Союзу. І там був і посол Сполучених Штатів Америки. Ми, три лідери від громадянського суспільства, безпартійні, пояснили своє бачення. Я хочу сказати, що світ з нами. Я хочу сказати, що те, що трапилося вночі, за це будуть покарані люди. Уже зараз президент Янукович обіцяв покарати винуватців. Ми розуміємо, ми посміхаємося цьому цинізму, але так має бути. Голови мають летіти. І Янукович має розуміти, пізно. Янукович як президент для нас не існує. Він здувся, як просто пробита кулька. Нам говорили, на нього не можна тиснути. На нього Путін навіть не тиснув, він на нього пукнув. І цей здувся. Розумієте? Це не лідер держави. Це людина, яка не розбирається в геополітиці, яка не розбирається ні в чому. Він зараз сидить там переляканий в своєму Межигір'ї. Де ми його можемо заблокувати? Я хочу, щоб він почув, що якщо будуть далі продовжуватися такі речі, ми заблокуємо все. Він не зможе вийти з того Межигір'я, йому не буде де сісти на вертольоті, йому не буде куди тікати. Але все буде потім. Зараз у нього є шанс. Я не знаю, який шанс у нього є. Досидіти до кінця цього першого терміну, чи потім отримати третій термін, але це не політичний. Але для нас важливо не те, що буде після Януковича. Для нас важливо, хто буде після Януковича і до кого він буде прислухатися. І це питання у нас з вами. Ми маємо сказати опозиції, перше,
хватить топти воду в ступі, давайте єдиного кандидата. Ви вже загралися. Далі, не просто давайте нам прізвище, а ми скажемо цьому кандидату, що він має робити, якщо він хоче нашу мати підтримку. Хочеш мати там тисячі своїх партійних, якщо ти з ними виграєш вибори, добре. Але ти хочеш мати підтримку всіх, тоді, будь ласка, ми тобі дамо порядок денний, що ти маєш робити. Коротко, ти маєш на собі показувати, що ти європейський політик. Ти маєш показати свою декларацію, як ти живеш, звідки в тебе особисто гроші. Якщо ти в парламенті, як ти цей час голосував, кого ти привів в парламент? Чи тих, кого ти привів, зрадили українців чи ні? Далі, ти маєш сказати, що в мене не буде свого межгір'я, я буду жити отам на Банкові, я там був, там є де жити. Якого біса паралізувати половину України на ці переїзди? Поселись на термін, поки ти президент, живи там, потім підеш звідти, прийде інший. А не так, що кожному залишати довічне користування дачу. Це не європейська політика. Далі, треба закрити державне управління справами. Не може бути, це є тільки у Росії таке і в Україні. Це те, із-за чого я там з Ющенком пересварився. Бо це якийсь. Це державні гроші, і це якийсь орган, який нічого не контролює. Треба демонструвати європейськість, треба пояснити, з ким ти хочеш робити реформи. Хто твоя команда, хто тебе підтримує. Це так приблизно, як я себе уявляю, вимоги до наступного президента, але почати треба з його особистості. І після того, як він прийде туди, нам треба демонтувати цю вертикальну систему. Не може бути така система, вона показала, що вона не працює, мають бути баланс і гілок, треба вернути повноваження там Верховної Ради, зробити незалежними суди, зробити можливим вплив громадськості на владу, зробити неможливим прийняття будь-якого закону без попереднього обговорення з громадськістю. Так працює Європейський Союз. Жоден закон в Європейській Україні не приймається без обговорення. Жоден. І тоді, можливо, ми можемо підтримати такого кандидата. Розрахунки їх на те, що знову буде боєздатне село, знову буде щось там кожному прийшли. Ми не будемо більше вірити цим технологам, ми не будемо дивитися на білборди. Не тратьте кумі сили, не тратьте гроші на штаби. Повертайте нашу довіру. Я думаю, якщо ми будемо разом по всій країні, куди б не приїжджали кандидати, ставити ці умови, а ми це можемо зробити. Тому що дійсно 8 днів Майдану показав, хто є хто. Ми знаємо справжніх ефективних студентських лідерів. Тільки що ми з ними розмовляли, це студентська координаційна рада. Ми знаємо людей з бізнесу, які готові підтримувати, бо бізнес сказав, ми не хочемо підтримувати партійні прапори. І це їх право. Тому перед тим, як мав би бути на Майдані партійний з'їзд, партійний мітинг, бізнес вночі прибрав свою техніку. І коли зараз нас звинувачують тому, що це було сигналом для Беркута, це дивно. Я хочу, щоб ви знали правду. Це дуже важливо. Тому що я зараз чую від депутатів, від якогось там Павловського, з якоїсь там батьківщини, звинувачення в тому, що ми пішли звідти і залишили дітей. 8 діб, днів і ночів. Я, Руслана Лежичко, нас всього 10 чоловік, були там кожен день. А в першій годині ранку, коли прийшли вже депутати з охороною, з усім, я пам'ятаю свої слова, я говорю їх Андрію Шевченку, що Андрію, ми вам залишаємо дітей з охороною, з усім. 8 днів і ночів ми там стояли. Чому ми забрали техніку? Тому що бізнес сказав, ми не хочемо цю техніку давати партійним діячам. У них є своя техніка, свої гроші. Артисти сказали, ми не хочемо співати безкоштовно під партійними прапорами. Ви бачите, на тому Майдані були кращі гурти. Кращі гурти. Вони не взяли жодної копійки. Але це їхнє право. І ми це право поважаємо. Тому коли ми здали громадський Майдан політичному, через годину Майдану не стало. І я знаю, що якби я там був, чи ви там були, коли там на вас йде 2000 озвірілого Беркуту, але не треба пускати ці речі. Я пояснюю нашу логіку. Я пояснюю, що відповідальність величезна. І коли сьогодні за все взяв відповідальність об'єднаний штаб опозиції, це дуже добре. Тому що у нас там був період, коли на громадському Майдані відповідальність зникла. Тому те, що у нас сьогодні буде, там, я думаю, я не знаю, скільки нас буде, але я думаю, що нас буде вдвічі, втричі більше, ніж було тоді в неділю. І хай тут будуть прапори, хай тут будуть студенти, хай тут будуть всі. Але це треба конвертувати в мільйони, тоді ми змінимо владу. Якщо ми цього не будемо робити, ми можемо точно сказати собі, Янукович не наш президент. І наступному президенту дати порядок денний. І змусити його виконувати цей порядок. Це реально, якщо нас так багато. Всі ті речі, про які ви говорили, вочевидь, це не справа одного дня. Ні, абсолютно. Але зараз народ вимагає змін і рішень сьогодні. Так. Що буде сьогодні? От якщо ви запитаєте жінку, яку народжувала, якщо від неї вимагати негайно народити, вона відмовиться, а якщо пообіцяє, то не виконає. Розумієте, про що я кажу? До певних змін треба підготуватися. Я прихильник не ефективних і популістських речей, а продуманих і ефективних.
І ми саме так і діяли. Ми добре продумали те, що ми кожен день продумували, що ми робимо. Зараз ми маємо почути, дуже важливо, щоб ми там, я не знаю де, бо ми підемо на Хрещатик, але почули від об'єднаної опозиції зрозумілу і реалістичну програму дій. Якщо її такої не буде, не страшно. Ми візьмемо паузу, ми домовилися зі студентами, з активістами, візьмемо паузу, зберемося, і як розумні люди зробимо так, що не за рахунок того, що ми будемо тримати на морозі дітей, а за рахунок наших скоординованих і ефективних дій зробимо владі боляче, потім ще більш боляче. Ми будемо спілкуватися з усім суспільством, і я впевнений, що політики нас підтримують. Якщо там не народжуються ідеї, треба ініціювати їх звідси, бо чекати знову мій досвід. На банківській, на банківській вулиці і на всіх банківських пагорбах ніколи не потрібно чекати, що хтось туди прийде і щось запропонує. Треба погодити, що нам треба, і добитися того, щоб це виконувалося. Бо коли той Майдан був з одним лозунгом «так» одній людині, то цей Майдан буде інший. В цьому Майдані ми не кажемо нікому «так», ми кажемо, хто оце зробить, отого ми підтримаємо. І сьогодні ми тільки, сьогодні ми маємо почути. От сьогодні певний тест для об'єднаної опозиції. Якщо вони його щастю виконують, бо вони збиралися всю ніч, нам не вдалося з ними, ми пропонували спільну зустріч, не вдалося з різних причин. Я сподіваюся, що ми зараз почуємо не чергові гасла, що ми почуємо цей реалістичний план дій. Бо якщо буде вимога відставки Януковича, вам скажу наперед, зараз її не буде. Будуть мільйони людей, тоді буде. А мільйони людей вийдуть тоді, коли вони повірять, що їх вихід на вулицю реально змінює ситуацію. Бо люди зараз, їх треба переконати. Банду геть я згоден, там, все інше я згоден. Покажіть, що буде після банди. Щоб після цієї банди не прийшла інша банда. Ми вже цього бачили, і цього не можна повторити. Дякую.